Что они не просто друг на друга не похожи, ну, кроме гранат, да? Гранаты вы, наверное, знаете, особенно наш юный волонтер, да? Ты же играешь, Денис, да? То есть по-любому на экране все это видел, да? И у тебя есть там куча, наверное, всякого виртуала. Пригадайте любительку классичной музыки. Лишается у тебя на тиждень. Всего лишь на тиждень. И мы в позу, и баритисты, и трапеза, и бере в рот, и шкреби підлогу на кухне, и не показывают тобі фото своих детей. Не все, да? Но, а если мы обобщим так, это все взрывоопасные предметы, да, и размер имеет значение в этом смысле, маленькая она или большая, она более опасна или нет? Все опасные одинаково или какая-то больше, какая-то меньше? Suka, yeah. Just the word Rasputin in an eastern Ukrainian bomb shelter is quite odd. Russia's greatest love machine. It's a thing in just the two bus right there. I thought they were familiar contours. Makes me ravenous for freedom fries. Розкажи мені про танці, я колись тріщав живіт. Спогад на топі розтану, розгубив кусок світ. Але тобі всі плюються у спину, ти завжди смієшся у світ. Залишайся незмінно. Місто нас наблизив. Харків, Харків, де твоє обличчя? Покажи личко. Тільки не те, що російська провінція. Тільки не те, що сірий совєтський город. Хочу побачити лице твоє справжнє, зухвале і сильне. Як першої мури козацької фортеці несхибної волі українського сонця авангардної Мекки. Харків – це слобідський палімсест. А нас так довго дурили радянською, що вбивали таланти і мрії, зачищали історію правду. Хто нічне людина окупантів, культури на хазлайтерів, мови, вбивця катів українських митців і учених. Білий протектора просить притулок і протекторат. Білий жити півроку протектору Україні. І немає тебе. Не кажи, Боже, скажи, ласка Божа. Я дивлюся в вікно, а не смію нагору, що нападало з неба. Весною так само на небо зійти. Соромно, на незаймані в тілі, на марне лишати сліди. Не прийняти дарунок незаймані. I'm going to document this. I'm in an eastern Ukrainian bomb shelter watching a man sodomize a woman with a chicken. Oh, bastard, it's off fucking screen.